30 березня в нічний час була скоєна крадіжка з квартири громадян. Особливість і зухвалість цього злочину полягає в тому, що саме скоєна крадіжка тоді, коли люди знаходились вдома і спали. Злочинці були в медичних масках, саме карантинні меропріємства почалися, маски почали входити в щоденний обіход наш і не викликали подиву. Цим скористалися злочинці, коли намагалися приховати своє обличчя. В цих масках зайшли, люди перебували в квартирі, вони скоїли крадіжку, мобільні телефони, банківські картки, гроші і вийшли. Після цього, як повідомили в поліцію вже потерпілі про скоєння такого злочину, оперативно виїхали на місце. Поліцейські, спрацювала слідчо-оперативна група, подальшому оперативники і слідчі. Було проаналізовано всю інформацію, яка була зібрана на місці пригоди, всю інформацію, яка була зібрана по маршруту руху злочинців, в тому числі з камер відеоспостереження. Все це дало в комплексі можливість встановити особи цих осіб, в подальшому затримати їх і оголосити про підозру. На сьогоднішній день можна сказати, що це три особи, два мешканці міста Луцька, один мешканець районного центру Волинської області. Оголошено про підозру, в затриманні, чекають міри запобіжного заходу.